Засоби масової інформації повідомляють про дуже дивні новини. Проти командирів 125-ї бригади відкрито справу через прорив росіян у Харківській області. В ухвалі суду йдеться, що 10 травня поблизу Стрілечої, Красного, Борисівки, Пильного, Гатища та інших населених пунктів Харківської області підрозділи 125-ї бригади залишили бойові позиції під час штурмових дій росіян. У розслідуванні ДБР щодо зриву оборони фігурують 56 військових. Прорив росіян в напрямку Харкова закінчився військовими жертвами. Один українець на 8 росіян, так заявляє Зеленський. Силами оборони вдалося взяти під бойовий контроль територію прикордоння в Харківській області, куди зайшли російські війська, так повідомив президент України. На Харківському напрямку ЗСУ штурмовими діями відтісняють ворога від переднього краю оборони. На окремих ділянках навіть мають успіх, так повідомляють в Генштабі. На Куп'янському напрямку ворог має частковий успіх. В районі Петропавлівки та Іванівки ситуація дуже напружена. Але бійці 110-ї окремої механізованої бригади змогли збити сьогодні черговий російський літак Су-25, так повідомляє Зеленський. А також відчувається і допомога наших партнерів. Міністри фінансів країн G7 підтримали ідею надання Україні кредиту, забезпеченого прибутками від заморожених російських активів, з метою фінансування Києва після 2024 року. А також в Україну прибула ще одна система ППО «Айріште» від Німеччини. Зараз в Україні є 4 системи «Айріште» середньої дальності та одна система «Айріште» малої дальності, повідомляє німецьке ЗМІ. А також Путін заявив, що готовий до переговорів з Україною, але вважає Зеленського нелегітимним і в той же час наказує нищити Україну. Сьогодні РФ вдарила 2 кабами по будівельному гіпермаркету в Харкові. Виникла пожежа на 15 тисяч квадратних метрів. 2 людей загинуло, 33 постраждало, повідомив глава Олег Синігубов. Також всередині гіпермаркету могли перебувати кілька сотень людей. Частина персоналу гіпермаркета наразі розшукується. На цьому в мене все. Підпишись обов'язково. До зустрічі.